Волонтер Сергій Цитерков готується вирушати в дорогу. Розстояння пише 0. Ставимо до навігатора. О! І буде нам рахувати відлік. Всі налаштування проведені. Акумулятори додаткові на місці. Ще один акумулятор стаціонарний. Скринька встановлена. Тут все зажато. Колеса мені хлопці перевірили, понакачували. Запасні камери, та як досвід вже є, маю в рюкзакові, тому що пробивалися в дорозі. Та й ніби все, можемо вирушати. Сьогодні Сергій починає свій другий благодійний заїзд Тернопільщиною, аби зібрати гроші на FPV-дрони для Збройних сил України. Другий етап благодійного заходу 1000 кілометрів на кріслі колісному. Розпочинаємо сьогодні 15 липня, 7 година ранку, тож вирушаємо. Перший пункт призначення в списку Сергія – селище Залісці. Волонтер каже, із Тернополя їхав сюди 2 години. Подолав 65 кілометрів. Тут по місту буду їздити. Люди вже знають, що я приїхав. В скриньку кидають кошти. І я так собі буду їздити. Десь до години 7-8 вечора. Жителька Залісців Наталія Храбцьо розповідає, стежить за проєктом Сергія в соцмережах. Велика честь і хвала вам, що ви в таку важку погоду, людина жертвує своїм здоров'ям, аби якось допомогти нашим Збройним силам. Це дуже приємно і варто з нього брати приклад. Сергій Цитерков відвідав алею пам'яті, аби віддати шану загиблим захисникам із Залозецької громади. І маю надію, що цей збір буде недаремний і ці дрони, котрі я буду виготовляти, зроблять свою справу за тих наших хлопців, котрі полягли. Під час свого першого благодійного заїзду у травні цього року, каже Сергій Цитриков, зібрав 142 тисячі гривень. Ця друга поїздка буде трошки довшою, тому що більше населених пунктів, більше локацій, десь розтягнеться на 7 чи на 8 днів. Ну і думаю, що по коштах ми результат покращимо. Як каже Сергій Цитриков, крім Залісців, планує відвідати Зборів, Козову, Бережани, Підгайці, Монастириська, Бучач і Зарваницю. Ночуватиме чоловік у знайомих та волонтерів. Завершуватиме заїзд, як і попереднього разу в Тернополі. Загалом планує подолати 400 кілометрів. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.